Та поясніть нарешті, де моя бідна дочка? Ну, як вам сказати, пані? Як сказав Мойсей. Мойсей? Який Мойсей? Мойсей? Мойсей – це той, хто вивів євреїв з Єгипту, пані. Для того, аби ми мучилися тут. Не говори так про Мойсея, Йосифе, це гріх, це гріх. Я сказав тільки гріх. те, Ісак, Ти ж що бо я знаєш, що це сказав. гріх. Немає в цьому ніякого гріха. Адже Мойсей сказав. Про Мойсея я читала. Ваша правда, Так, пані. так. Ми відхилились. Відхилилися. Я знаю про Мойсея, я читала в Біблії. Якщо вам відомо щонебудь про мою дочку, то кажіть Бога ради. А якщо ви хочете сперечатись про свого Мойсея, дайте мені спокій. Справа в тому, пані, що ми знаємо, де знаходиться ваша дочка. Господи, невже жива моя Настоня? Жива. Ще як жива. Дай Боже нашим дітям так жити, як вона жива. Вона на волі. Ну, не зовсім, щоб... Ви що, зичите своїм дітям жити в неволі? Бачите, кому неволя, а кому... Та поясніть нарешті, де моє дитя? Вона у палаці самого султана Сулеймана Величного, пані. Бідне моє дитя. Вона скоро стане султанкою. Це я у всьому винна. Бідна моя дитина. Донечко моя нещасна. Що? Нещасна? Ти чуєш, нещасна? Вона каже нещасна. Про наречену володаря 3 частин світу. Я зараз помру. Це не може... Я кажу про своє бідне дитя, Ай, я не можу просто... котре змушене віддатися гонителеві християн. Що сказав би її бідний батько? Господи, як вчасно ти забрав його до себе. Дай вам Боже Пані, здоров'я, пані, почекайте. Почекайте, давайте поміркуємо. Вам не до вподоби ваш майбутній зять, це ваша справа. Хоча, видить Бог, будь-хто на вашому місці хотів би бачити свою доньку за таким зятям Сулейманом Могутнім. Йосифе, я маю рацію. О, ще пак, моїм би дівчатам це таке щастя. Пані Лісовська, люба моя, я вас таки розумію. Розумію. Та ви мені скажіть щиро. Ви хочете побачити свою доньку? Звичайно. Ось. Та чи це можливо? Пані Лісовська. Як мені потрапити до Стамбула? Дістатися до палацу? Її наречений їздив до Криму шукати її. З грошима, та ще з якими грошима? Так. Її не знайшов, та й сам пропав. Це горе. Залишилась я одна, без копійки грошей. Не турбуйтесь, пані, витрати ми беремо на себе. Щоб ви не сумнівались. Ви? Так. З пані. якої речі? І взагалі, звідки вам відомо, що саме вона моя дочка? Пані Лісовська, давайте не будемо говорити про це на Давайте вулиці. не будемо. Давайте поговоримо про це у вас вдома. Ми все пояснимо, правда, Йосифе? Звичайно. Так. Щоб ви не сумнівались. Ну, ви знаєте, я нічого не розумію, мене легко обдурити. Давайте краще поговоримо з братом мого чоловіка, отцем Іоанном. Добре. Чудово. І там ми вирішимо всі наші справи. Чудово, щоб ви Пані не сумнівались. Лісовська, домовились. Вітаю великого султана Османію. Ну, що сказав християнський патріарх? Він мені відмовив. То моя рада була зла, а не його рішення. Його рішення було справедливим. Ти маєш бути не менш справедливим, ніж він. Не забудь, що боротьба з жінкою не виграється насильством. Що ж тепер ти мені порадиш? Доки я був у патріарха, улеми знайшли ченця, що втік з землі Роксоланію, і прийняв віру Магомета. І що ж нам робити з цим
правовірним мусульманином. Прирученими соколами ловлять диких соколів. Цей колишній чинець, хоч і не сокіл, та наші улеми кажуть, що він не раз робив такі послуги. І завжди успішно. Ну що ж, роби, як знаєш. Хай постарається цей колишній чернець. Як ім'я його, скажи, щоб я запам'ятав його на випадок удачі чи невдачі теж. Він взяв імення Еневер. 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 Ану геть. Пішла. Зачиніть двері. Забирайся звідси. От чудова квітка в садах падишаха. Падишах, халіф часу, просить тебе поговорити з цією людиною. Хто ви? Що вам треба? Дитя моє, я колишній чернець. І я прийшов у вельми важливій справі для всіх християн. І для тебе теж. Ви родом з Галичини. Ви давно з дому? Моїм домом була келія. Але там, де я народився, я був дуже давно. Дуже. І саме турбота сердечна про нашу вітчизну привела мене до тебе. Але яким чином я, нещасна невільниця, можу допомогти своїй вітчизні? Невільниця не може, але улюблена дружина повелителя османів може. Як же я, християнка, можу погодитися стати дружиною султана? Ти чула щонебудь про чудотворну ікону Божої Матері з Іверського монастиря? Так, мені розповідав про неї мій батько. Так от ясної ночі, коли вітер з Гелеспонту і Пропонтиди не віє, і коли Елінське море гладке й мов дзеркало, тоді сходить на землю Божа Матір, йде босими ногами по гострому камінню і колючому корінню, і творить святу молитву. І коли йде розбійник з ножем за халявою, і коли йде він з кривавленими руками, чи зрадник святої справи, вона починає розмову з ним і прощає все, як тільки відчує іскру каяття. А хіба може Матір Божа простити зраду цілому поколінню і церкві сина свого?
Божа матір Іверська може простити у невимовній милості своїй. Добре. Я сама поїду молитися Божій матері на святому Афоні. Я сподіваюся, що Божа матір Іверська допоможе тобі. Перестаньте метушитися, це вам не допоможе. Якщо той розтрига наклав головою, то за наші голови я не дав би й мідяка. Ви наражаєтесь на таку небезпеку. Навіть не знаю, чим я зможу віддячити вам. Чим? Можливо, коли-небудь я вам скажу. Можливо, навіть і зараз. Хоча ні, ще рано. Хочу подякувати тобі за новий одяг. Так приємно, бодай на короткий час мати гарний одяг. А чому на короткий? Бо я невільниця. А невільниці одягають і роздягають з волі господаря. Чи не могла б ти хоча б на хвилину забути, що ти невільниця? Скажи краще, що б ти зробила, якби тобі справді належали всі мої землі? Від Тихого Дунаю до Басри і від Багдату до кам'яних могил фараона. Я би будувала. Що б ти будувала? Для початку імарет. Мені не дає спокою думка, що голодні блукають столицею великої держави. Я бачила їх, і це жахливо. Кухня для нужденних врятувала б багатьох від голодної смерті. А потім? А потім Дарішифу. Лікувати бідних – обов'язок кожного заможного християнина. І мусульманина теж. Та продовжуй, ти ще не завдала великої біди моїй скарбниці. Я б ще побудувала караван-сарай для чужеземців і подорожніх. Та більше за все я будувала б і витрачала б на божевільних. Я б побудувала для них велике тімархане. Я наняла б людей, котрі в цьому домі годували і лікували б їх. Ти дбайливий правитель. Ой, Господь Бог розсіяв зірки, як хлібороб зерна. І одну із зірок, мабуть, через забуття кинув до мого парку. Про що ти думаєш, Ельхуре? Я думаю, що сталося так, ніби я нав'язалась тобі. Як нав'язалась? Пам'ятаєш, я сказала, що мені тепер буде зле у будь-якої з твоїх жінок чи одалісок. І тоді ти був змушений. Не продовжуй далі. Султан змушений робити тільки те, чого сам від себе вимагає. А ось іде наш новонавернений. Він нам дещо розповість. Це буде значно цікавіше. Я зробив все, що зміг. Ти знайшов людину, яка зможе побачити її? Я сам розмовляв з нею. Ти бачив Настуню? Настуню. Вона тепер Роксолана Хурем. Як же ти потрапив до гарему? Мене покликали переконати її прийняти іслам. Ну і що? Вона прогнала тебе? Ні. Ти їй сказав, що нас бачив. Якби я зробив таку дурницю, то ми б з вами на цьому світі не зустрілись. Хіба що на ешафоті. Хочеш сказати, що вона зрадила б нас? Ні. Просто нас підслуховували. Принаймні троє. Звідки ти знаєш? Я знаю порядки в Сералі.
Тоді яка користь від того, що ти бачив її? Я переконав її попросити допомоги у Іверської Божої Матері. Вона поїде на Афон, і там ви зустрінетесь з нею. Як це нам вдасться? Справа в тому, що до воріт Іверського монастиря жоден мусульманин навіть не може підійти. А ви сховаєтесь і будете чекати на неї. Та ж жінкам, хай навіть християнкам заборонено підніматись на Афон. Султан може зняти цю заборону. А Роксолана Хурен має зараз такий вплив, що досить їй тільки забажати, а дозвіл султана буде. Про що ти думаєш? Може, ти щось хочеш попросити у мене? Ні, нічого. Хіба б ти не хотіла поклонитися своєму богові на Афоні? Хотіла б. Та мені сказали, що твої предки заборонили жінкам з'являтися на Афоні. Ну, що важить якась заборона проти твого бажання? Ти знаєш, я придумала, як ти міг би здійснити моє бажання, не порушуючи заборони. Як? Я переодягнуся хлопчиком. Та це буде лише прикриттям порушення. І все ж. Ну що ж, хай буде по-твоєму. Скажи мені своє бажання, я зроблю для тебе все. Цієї ж хвилини Так, миттю. я би з'їла щонебудь, якщо це можливо. Принесіть щось поїсти. О, вельмишановний охоронцю, чи можу я бачити високоповажного баші Урхана Агу? О, можна вас спитати, чи можу я бачити високоповажного баші Урхана Агу? Зачекай тут. Він зараз вийде до тебе. Дякую. Ага, це ти, старий шахраю. Хай благословить вас Аллах і возвеличить вас, о благородний Урхане Ага. Що тобі потрібно знову в таку пізню годину? Справа в тому, о благородний Урхане Ага, що я продав кілька невільниць до гарему Падишаха і зараз хотів би... О, виходить, ти непогано заробив. Та ви забуваєте, високошановний Урхане Ага, щоб виховати невільниць, гідних гарему Падишаха, треба витратити багато грошей.
який щедро покривається милістю падишаха. Ти ж не будеш цього заперечувати, Ібрагіме. Я не заперечую, та я хотів би вам нагадати, шановний Урхане Ага. Ну, добре, досить скиглити. Ти, здається, прийшов з проханням. Так, так. О, могутній Урхане Ага. Ось вам наперед моя подяка. Ти ж бо ж знаєш, що я завжди ладен тобі допомогти. Так що тобі знадобилося? Справа в тім, що я хотів дещо передати одній невільниці, сказати їй на прощання кілька слів. Пару слів, не більше. А тож, благородніший Урхане Ага. Це не така вже проста справа, як тобі здається. Та з огляду на наші добрі стосунки, ти можеш поговорити з нею в моїй присутності. Звичайно, звичайно. Як звуть твою невільницю? Настя. Як ти сказав? Ну, Настя, її ще Роксоланою називають. Замовкни, нещасний. Замовкни і забудь. Забудь про те, що вона колись була твоєю невільницею. Забудь, що ти її взагалі будь-коли бачив. Але пробачте, що трапилось? Я взагалі нічого не розумію. Не задавай зайвих запитань. Якщо хочеш зберегти на плечах власну голову. Але що трапилось? Трапилось те, що ця Настя, Роксолана, може стати Башкадуні, улюбленою дружиною Сулеймана. Хай береже Аллах його вічно. Ви, мабуть, жартуєте. Які там жарти? Візьми свої гроші і забирайся звідси. І запам'ятай, ти мені нічого не говорив, я нічого від тебе не чув. Так, я все зрозумів. Потвора. Я ніколи не був такий щасливий. Попроси мене ще щось. Невже тобі нічого не хочеться? Хіба що квітку? Хоча ні. Якщо це можливо, привези сюди мого учителя Абдулага. Він міг би далі навчати мене мови і Корану. Він дуже хороший. А де він? Я не знаю. Можливо, навіть у Стамбулі. Або у Кафі. Я розумію, як важко розшукати людину в такому великому місті. Я зроблю це для тебе. Я зроблю. Його знайдуть.